10 ранку. Під сільрадою зібралось майже 100 людей. Видачу продуктів розділили на кілька локацій. Хліб видають з мікроавтобусу, консерви з заднього боку сільради. Теплі та дитячі речі розклали на концертному майданчику. До початку повномасштабного вторгнення та до того, як сцену розбило та зрешетило уламками, розважальні заходи відбувались тут. Сьогодні колядують на порозі сільради. Це перший творчий захід з початку війни. Понад півроку через ворожі обстріли жителям цих сіл доводилось жити та ночувати в підвалах. Творче життя на цей час в селах завмерло, говорять Лариса та Надія. Дуже. Молодці, наша дівчата, сиділи, гарно підвала не вилазили. Це щастя. І ми підспівували. Водночас триває видача продуктів. Люди підходять до лавок, на яких викладені речі та обирають собі необхідне. Раїсу цікавлять дитячі речі. Жінка живе в Лиманах, а її донька з онучками на заході України. Туди її відправить те, що сьогодні збере. Дітя, шукай одежку, всяка маханічка. Є 4-5 годиків. Тут сильно маханічки таке. Ось що ми вибрали на цьому. Вівторок в цих селах хлібний день, говорить староста Наталія Панашій. Гуманітарку привозили військові, волонтери. Частину надала сама громада. На сьогодні у нас було доставлено солодощі з Голландії. Продовжили видачу шарфіків, які привезли Національна гвардія України на тому тижні. Також ви бачили колядників. Дійсно, хочеться вже відчути дух той, що ми святкували, але це свято сьогодні у нас зі сльозами на очах. Ви, мабуть, бачили, як наші люди плакали, тому що зазвучали українські пісні, ми всі відразу відчули те, що зараз у нас війна. Попри те, що в селах багато розбитих будинків, а деякі селяни вимушені були переїхати до сусідів, жителі збирають гуманітарну допомогу для села Олександрівка, яке було в окупації. Несуть до сільради хто що може. Здебільшого це домашня консервація. Днями її вантажівкою відправлять до місця призначення. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаївщина.